В других національних змаганнях з дог-пулеру беруть участь 37 пар учасників. Разом з хозяєвами участь беруть різні породи – від коргі до підбулів. Вимога лише одна – щоб собака гарно почувався та був здоровий. Олена каже, вона зі своєю вівчаркою Ланою займається тренуваннями щодня, а пулери використовує більше для розминки. Пулер для нас – це один із снарядів, з якими можна не тільки поіграти добре, але і розм'ятися, і в тому числі якби розігрітися, попригати, побігати, поділати якісь ще одні упражнення. Тобто полезно для нас в ежедневних тренуваннях, тому практично кожен день. Змагання з дог-пулеру діляться на дві дисципліни – пулер-стрибки та пулер-біг. В останньому собака повинен наздогнати пулер, схопити його, принести господарю та відразу побігти за наступним. Стрибки ж більше націлені на вміння чотирилапого вчасно реагувати на команди та бути, що називається, на одній хвилі з тренером чи господарем. Ось так виглядає дисципліна пулер-стрибки. Собака повинен вміти вчасно перемикати увагу на той пулер, який показує йому господар. При цьому пухнастий повинен відпустити попередній, стрибнути і схопити новий. В змаганнях є декілька категорій – цуценята, максі, тобто більше 40 см в холці, міні, менше 40 см, та драйв – для найшвидших порід собак. Також буває мікро – для чотирилапих менше 5 кілограмів, але в Одесі таких учасників не було. Замість цього судді також ввели дві додаткові категорії – тер'єри та ветерани для собак у віці. Під час виступу кожної пари учасників судді ведуть підрахунок балів. Хто набрав більше, той переміг. Сама система – це набір балів. Тобто за определенные действия собака набирает баллы. То есть существует то, что, за что не набираются баллы. То есть если там пулер упал, лежащий пулер, не получается очко. Если не донесла в определенную зону, не получает собака очко. И точно так же в прыжках набираются баллы. В зависимости от того, как высоко прыгает собака с отрывом двух лап или четырех, она набирает один или два балла. Організатори кажуть, ці змагання відбіркові. Переможці зможуть відправитися на чемпіонат світу з дог-пулеру, який проходитиме на початку вересня в Угорщині. В ньому участь візьмуть 11 країн, серед яких буде і Україна. А для тих, хто хоче позмагатися наступного року, професійні тренери радять займатися із улюбленцем з малку. Дог-пулер можна використовувати з 3 місяців, а от повноцінні навантаження – лише з року. Володимир Омельченко, Дмитро Боровецький, Перший міський.